Маршрут на 50 кілометрів. Привіт! Малі. І боїться, і радий бачити. Дуже важко. Фух. Ну і маршрут. Наступний день життя на землі. Я повертаюсь на велосипед. Сьогодні шлях в село Талова Балка. Я там був двічі, але на більшості вулиці не був якось. Проїжджав швидко, тому сьогодні я нарешті наважився. Хочу побувати на всіх вулицях. Ну і поділитися зі світом, самому відпочити. Відчути, скажімо так, життя. Маршрут на 50 кілометрів, 25 в одну сторону. Але фактично набагато важче. Я все це буду відчувати, бо от зараз я отак от йду. Перед цим я пролазив. Дуже важкий маршрут, коротше, і в принципі це все в цілях безпеки, бо зараз час такий, що викрадають людей в Україні без перебільшення, тому ось поки так вирішив все ж таки саме з велосипедом, бо пішки я так не пройду таку дистанцію. Вирішив не відкладати. Що його робити? Треба жити. Невідомо, що воно далі буде. На дворі зима, грудень. Нелегко, скажімо так, м'яко кажучи. По прогнозу десь плюс 4 максимум в день. На зворотній шлях, звісно, що вже температура буде нижча і вітер трохи додає неприємності. Але в цілому більш-менш така ситуація зараз, що планувати такі поїздки набагато важче. Просто декілька вечорів тільки пішло на прокладання безпечного маршруту. І навіть зараз просто сам маршрут, по факту, він набагато важче, ніж було в голові. Тому така поїздка мені і вистачить точно до Нового року. Це відео десь якраз за неділю-півтори вийде до Нового року. А вже з 2026-го, боже, вже 2026 рік буде, не віриться. Вже з Нового року подивимося, що буде далі. У мене є надії, сподівання, що у 2026 році вже нарешті закінчиться війна. Все буде добре. Вже перший кіт на шляху в передмісті. Бігає тут по лісу, по сміттю, що шукав. Звісно, що я йому підсипав корму. Хрумтить. Їду далі. Такі пейзажі я ще не показував в своїх відео. Сміттєзвалище проїжджаю. Зверху дуже багато птиць, звісно. Навіть бачу, хтось там колупається, смітті сортує. Хоча знизу здається, що сміттєзвалище набагато більше. Ну його втрамбовують в землю, виходить, щоб воно менше було. Це ж потім воно, напевно, мені здається, в ґрунтові води йде. Скільки таких сміттєзвалищ? Це тут невелике містечко в Кіровоградській області, а великі міста, воно все. Цуценята. Ви що тут робите? Хтось знизу. А, їх там, боже, скільки їх там. Ви що? Привіт! Малі. Вас скільки тут? 20-40? Привіт. Ой, що ж з вами робити, а? Ні, ну я котячого корму то дам.
що ти скавчиш? Ну що? Да. І боїться, і радий бачити. Да. Мабуть, тебе ще людська рука не чіпала. Ай. Не знаю. Перше, що на думку приходить, я повернуся колись з поїздки. Викладу пост в групу нашу міську. Може хтось зверне увагу на це. У кого є якісь зв'язки, скажімо так. Зараз сиплю їм трохи сухого і їду далі. Бо я їх, то скільки їх, 40-50, я не знаю, там просто камера не передасть, там їх дуже багато. Десь вони тут в якихось норах живуть. Не тільки полями проходити треба, а й ось такими зарослями, хащами. Фу. Ну і маршрут. Цуценя чи що то знову. Фу. Знову цуценя. Ну це якийсь капець. Привіт. Ой, як замагався. Іди сюди. А, це вона. Це дівчинка. Рада бачити. І я тебе теж. Тільки от що з тобою робити? Чи скоро народжувати, чи вже вона, я не дуже розуміюся. Ай. Трохи підсиплю і поїду далі. Що вона витворяє? Боїшся, да? Воспроизводственный участок Озерского первичного охотничьего коллектива. Охота запрещена. Ну слухайте, я не знаю, що відбувається на моєму маршруті з собаками. От знову мале. А, там ще й ошийник. Чи втекло, чи завезли, знову ж таки там лапа в крові. Блін. Зараз насиплю тобі трохи. Ой. Коротше, напишу за нього теж в групі. Поставлю локації, мітки. Тут чи взагалі безпечно. Ну тут тільки на машині приїжджати, бо тут як зграє бігає. Попередньо було собак 5-6 величеньких, то вони дуже агресивні. Тільки що їх обходив. Ну напевно ця собака і є жертвою тої зграї. Потроху рухаємось далі. Ну ось я і дібрався до окраїни села Талова Балка. Поруч човен. Це один із ставків, напевно найбільший. Ще один в центрі біля церкви, сподіваюсь, вистачить часу його показати. Ну і третій, я зараз до нього поїду, де я не був. З іншої сторони села, де я взагалі не був, подивитися. Вже 2 години дня, пару годин буде темно. Я сподіваюся, я встигну. Село зовсім маленьке, але воно так розташовано, так вулиці на пагорбах, що час вийде якийсь. І взагалі дуже важкий маршрут. Коли я прокладав, я розумів, що буде важко. Але не до такої міри, скажімо так. Дуже важко і чи не 50% я пішки йшов. Не просто пішки, там облази, обходи. Дуже важко.
може когось надихну. Теж так виїжджати, якщо є можливість. Або просто когось такий досуг, відпочинок після робочого дня. За чашкою кави або чаю подивитись на села України, природу. Хоч зараз і зима, грудень, не найкраща погода, це 100%. Або так, скажімо, простими словами, не позитивно точно. Але що його чекати тої весни? Треба жити. Треба жити. Так, зараз буду так от об'їжджати, якщо там є дорога, і я вже бачу з тої сторони будинки. Тут відразу, буквально не відходячи, вже перші залишки будинків. Ну там нічого показувати, в принципі. Залишки стін з червоної цегли, що цікаво. Залишок стовба ще дерев'яного. Ну і поруч підвал, такий добротний. Там прямо стільки ходів, ліво-право, ну прямо зроблено так. Хоч ховайся від обстрілів. Рухаюсь далі. По полям. Перші хатини. І не сказати, щоб вони прямо закинуті. Як мінімум подвір'я доглядають. Далі будинок вже точно живуть. Гуси бачу бігають. Отак от перші будинки. Слатова балка. Ось вулиця йде, я зараз туди їду далі. Вздовж. Ось така тут мазанка. За очеретом була. Це напевно кухня, а далі вже будинок повністю все повалено. Дуже давно. Поруч більш-менш жилий будинок. Господарство тримають, навіть корова стоїть, бичок. Далі вже все бачу, пішло підряд. Стан, в принципі, як я і очікував. Відкрити не можу, завалено. Рухаюсь далі. Тут доглянути такий як дача більше. Навіть люди живуть. Одежа сушиться. Тут вже все давно в зарослях покинуто. І це при тому, що будинки не потріскані, ну там косметику зробити і все. Як мінімум так здається. Ну а з цієї сторони, от ті, що на горі саме будинки, вони от підряд такі йдуть. Теж на черед. А трохи на протилежній стороні, де трохи нижче, там прямо будинок за будинком непогані, але в більшості не жилі. Ну, далі підряд пішли. Так, звернув на другу вулицю, якщо це можна так назвати. Ось такі тут залишки. Як тут будинки цікаво, так розташовані. Тут підвал. Ух ти! Блін. Думав, вже провалюсь кудись. Яке закинуте подвір'я. Хтось тут вже з телевізором щось чудив. Тут прям підряд на цій вулиці така ніби епідемія.
Тут же теж повалений з очеретом. Да. Далі сарайчик повалений. Ну, отак от, подвір'я за подвір'ям. Рухаюсь далі. Ось дорога, вулиця, ґрунтовка. А ось трохи далі вже ще стоїть будинок. Під шифером вже більш такий новий, сучасний. Але йому вже каюк. Не відновити. Піч розбита. Це воно покрите, це класно виглядає. Все розтрощено вже. Ого, тут прямо дах валиться ще рік-два. Що вони там? Бачите, яка дірка в стіні? Щось там знаходили. Копачі. На продаж собі. І тут те саме. Все, що залишилось, напевно, це взуття. Взуття нікому не потрібно. Недовго цій хатині залишилось. Буде як попередній, я показував скоро. Рухаюсь далі. При цьому відразу навпроти попереднього будинка ось такі залишки дуже старого. Вже опади все так підмили, що воно все в землю перемішано. Там підвал ще трохи. Видно залишки цегли. Так, потроху отак от все в такому вигляді залишається. Ну а дерево ж теж трухлявіє, то і дерева скоро не буде. Наступний будинок, його стан. Теж дуже багато років. Наступний будинок. Тут вхід був. Ось такий стан. Наступні будинки. Я просто вже не знаю, чи є сенс показувати саме от в такому стані. Що тут показувати, да? Це вже воно так все посипалось. По коліну мені дах. Ну і далі, от я ще кажу, чи є сенс взагалі показувати розвалини. Не знаю. Це вікно було, напевно, чи ні, бо двері там. Тут з дороги більше вже воно перейшло в тропу.
вулиця. При цьому будинки є. І навіть от такі з такої цегли більш пізніше його будували вже. Все розвалено. Він з даху пішло і далі сипеться всередині, по суті, будівельні матеріали старі. Та й все, спускатися туди не буду. Рухаюсь далі, це сільська вулиця. Далі будинок от теж з червоної цегли. А тут обкладено цеглою. Тобто спочатку глини не було, вони хотіли його якось зберегти за рахунок цього. Вон цегла. А ось чого, як воно будувалося. Далі я спускаюсь. Тут навряд чи жили, але за подвір'ям доглядають. Будинок ще вже завалений відразу, ну і ось на шляху. Одні стіни. Все, стіни червоні. То був тупік. Далі вулиця закінчується, повертаюсь назад. А в цьому подвір'ї побачив, що тут на вході череп чийсь. Значить, для чого вони це повісили? Для відлякування, може, духів злих. Ну такий от паркан. Рухаюсь назад тепер. Ще трохи залишилось покрити всі вулиці. З такими хащами Google веде саме тропами пішими. Я вже думав про нього висловитись недобре. Але далі дорога покращується і починаються будинки. Знову була мазанка, обклали цеглою червоною. Ну і одні розвалини залишились. А тут прямо, бачите, як точно як дача, як мінімум була. Вже не живуть, не приїжджають, судячи з подвір'я. Але добротний будинок, світло підведено. Давно вже не приїжджали, видно, шкода. Місце класне. Ну, я підходжу до центру. Зараз ще невеличкий шматок вулиці, де я ще не був. Заїду туди і повертаюсь до центру. Ну і вон бачу. Цей перший будинок точно закинутий, а далі наче живуть, там декілька будинків і світло проведено. Вимушений записувати вже з телефона. Батарея на камері, як завжди, щось там своїм життям живе. На 40%, коротше, вона вимкнулася. В принципі, я майже план виконав, там буквально частину вулиці не проїхав, ну і не показав серце села, церква, яка вже хоч і дуже давно реставрується, але потроху процес іде. Ну, я вже тоді тільки фото прикріплю. Але в цілому, скажімо так, на 90% план виконаний. Ну, тут, як то кажуть, і це дійсно так. Головне не результат, це точно, а шлях до нього. Мені сподобалася ця поїздка. Та ще шлях, я не сказав, що він буде легкий, я не знаю, як ще, яким маршрутом саме добиратись додому. Ну, якщо це відео вийде, значить все нормально, я добрався. Трохи перекушу, наберуся сил, відпочину пару хвилин, бо довго не варто затримуватись в таку температуру. І рухаюсь потроху. 1 в 7-8 буду вдома. Те, що я тут не до кінця покрив свій маршрут, можливо, це привід повернутися ще, коли я планував, коли тут все цвіте. В травні, можливо. На цьому це відео завершується.
До зустрічі в новому році.